Пане Владиславе, ну що ж, давайте процитуємо видання New York Times. Україна зможе використовувати ракети дальнього радіусу дії «Атакамс» з нової поставки озброєнь від Сполучених Штатів для ударів по цілям в Криму. Джерела цього видання раніше стверджували, що секретно поставлені ракети вже двічі вражали цілі на півострові. Але пан Михайло Подоляк вчора чомусь спростував інформацію, що таємним шляхом ми отримали «Атакамс». Я не розумію, що відбувається. Можливо, вам зрозуміло, чому ось таке неспівпадіння у цьому. Ну і зрештою, що означає це, що привіт, Керченський мост. Ну, по-перше, якщо коротко, нарешті ми отримали ресурси для того, щоб гатити по ворожих військових об'єктах в Криму та Севастополі, бо їх там насправді чимало. Бази, арсенали, склади, командні пункти, пункти управління, зв'язку, розташування особового складу, місця зберігання зброї та військової техніки – все це є законними цілями. Незалежні журналісти-дослідники свого часу нарахували таких об'єктів в Криму та Севастополі 232. Хоча за лаштунками часто густо говорять про пів тисячі таких об'єктів. Ну, звісно, що наша розвідка має більш детальну інформацію, в тому числі з геолокації цих об'єктів. Ну і звісно, що окрім цих об'єктів, із законними цілями на території Криму є об'єкти енергетики і ключові транспорти, артерії, вузли, зокрема той самий Керченський міст, з якого має починатися визволення Криму. На тому наголошує американський генерал Бен Ходжес, який часто густо згадує такий варіант розвитку ситуації. Мовляв, спочатку українській армії треба зруйнувати Керченський міст і в такий спосіб позбавити стало логістики ворожого групування, що діє в Криму та Севастополі. До речі, руйнація Керченського мосту так само впливає на військову логістику російського групування, що діє на півдні Херсонської та на півдні Запорізької області. Бо ця артерія, ця магістраль є надзвичайно важливою для приміщення вантажів військового значення, що забезпечить потреби росіян не лише в Криму, а й так само на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. А отже, якщо ми маємо ті ракети, то, скоріш за все, ми будемо ними працювати. Що стосується позиції пана Подолюка, можливо, це обумовлено тим, що дуже чутлива тема і її чутливість пов'язана з логістикою. Бо ми маємо розуміти, що ворог не дурний. Ворог адаптується до нинішніх умов на полі бою, і ворог має досить розгалужену мережу інформаторів і отримує, зокрема, від своїх шпигунів відомості щодо переміщення тих чи інших зразків озброєння та військової техніки. Причому починає пильнувати за цим процесом від західних кордонів нашої країни. А це виклик. Зверніть увагу, пане Юрі, останнім часом, зокрема, наприклад, вчора, знову були прильоти в трьох регіонах нашої країни по об'єктах та інфраструктурі залізничного сполучення. До того ми пам'ятаємо прильоти по Синельниково та Павлограду на Дніпропетровщині. Чому? Ворог намагається в такий спосіб зруйнувати нашу інфраструктуру залізничну для того, щоб максимально повільнити пересування вантажів військового значення з використанням там цієї мережі. Очевидність логіки дії ворога полягає в тому, що звичайний ешелон спроможний за раз перевезти до 5 тисяч тонн вантажів. А звичайна вантажівка, навіть велика, вона за раз спроможна перемістити вантаж масою до 30 тонн. Цифри не співпідставні, і очевидно, що чимало вантажів військового значення будуть переміщуватись саме залізничним сполученням. Нас рятує те, що система залізничного сполучення в Україні досить розгалужена. Але ворог знає про ключові станції, логістичні хаби, які зазвичай використовують українські сили оборони для розвантаження тих самих вантажів військового значення, які потім прямують на різні ділянки фронту. Я думаю, що саме по цих залізничних хабах і прилітають ворожі ракети. Причому робити це ворог системно, методично, намагаючись досягти відповідних результатів. Що далі? І який вихід з цієї ситуації? Відповідь, як на мене, так само очевидна. Нам потрібно кратно посилювати можливості системи протиповітряної оборони для того, щоб збивати в тому числі ворожу балістику. Нам потрібно мати ресурси для того, щоб підсилювати по ворожих носіях тих самих ракет. Будь-то наземні пускові установки там різних ракетних комплексів, чи то носії ракет повітряного базування, йдеться про військові аеродроми на території, зокрема, Російської Федерації, на тимчасово окупованих територіях нашої країни, для того, щоб руйнувати безпосередньо місця базування і носії. Ми маємо чудовий приклад бойового застосування того чи іншого озброєння, яке ми, зокрема, отримуємо від західних партнерів. Ми досить довгий тривалий час мали певні такі роздуми. А що ж стало причиною щонайменше 6 масштабних вибухів на території Литовища Джанкой
Вже зараз ми можемо абсолютно чітко стверджувати, що це були наші атакамси, які подавали відповідну відстань. Було здійснено щонайменше 6 пусків, і всі 6 ракет, незважаючи на волання російських пропагандистів, прилетіли туди, куди вони мали прилетіти. Тож, наслідок того, ворог втратив щонайменше 3 радіолокаційні станції, систему автоматичної обробки інформації «Фундамент-М» і щонайменше 4 пускових установки комплексів ППО С-400 та С-300. Причому С-400 росіяни вважають найбільш потужними та найбільш ефективними. Як бачимо, не настільки вони ефективні, що навіть себе не спромоглись захистити від впливу нашої балістики, яку ми знаємо під назвою «Атакамс». Що далі? Наші американські партнери стверджують, що 100 ракет таких передали. Є чимало ласих цілі для цих 100 ракет, і це, сподіваюся, нам стане нагоді для того, щоб, ну, бодай на цьому етапі, поки ми очікуємо масштабних поставок озброєння та військової техніки, не лише в рамках військово-технічної допомоги від уряду США, а від уряду Британії, інших країн світу, протриматись. Бо ми ж так само найближчим часом очікуємо на наступне засідання проєкту «Рамштайн-50+». Сподіваюся, що і там ми почуємо добрі звістки щодо поставок додаткових поставок озброєння, військової техніки, боєприпасів. Все це на часі, все це надзвичайно необхідно українського війська. Особливо на тлі того, що 7 місяців зволікань через певні політичні буремні процеси в США призвели до тієї ситуації, що нам тут зараз бракує фактично усіх складових збройних компонентів, які б дозволяли нам мати, ну, бодай, паритет на полі бою. Сподіваюся, що найближчий час, протягом кількох тижнів, ця ситуація буде виправлена, а це значить, що закриється вікно можливості для російських окупантів, яким зараз ворог активно користується. Просування ворога на різних ділянках фронту обумовлено і тим, що нам критично бракує ключових елементів, які визначають бойову місію війська. Пане Владиславе, як ви думаєте, а чи розблокують атакамси дискусію про тауруси? Позиція федерального канцлера Шольца однозначна. Буквально тільки-но ми почули про добрі звістки з Вашингтону, відразу постало питання, а чи зголоситься федеральний канцлер передати нам тауруси. І буквально наступного дня він зробив чергову свою заяву, в якій зазначає тверде «ні». Тобто він не готовий передавати зброю, хоча вона точно була б нам надзвичайно важливою та вагомою складовою для того, щоб, наприклад, зруйнувати Керченський міст. Особливість цих ракет не лише в тому, що вони спроможні долати відстань до 5000 кілометрів, а й в тому, що їх бойова частина спроможна руйнувати в тому числі опори, залізобетонні опори Керченського мосту. Поки що ми чуємо ні, але як свого часу говорив ще колишній міністр оборони пан Резніков, коли я чую слово «ні» від наших західних партнерів, я сприймаю це не як відмову, а як виклик. Сподіваюся, що його наступник буде діяти саме за таким алгоритмом, переконуючи, наводячи відповідні аргументи для того, щоб переконати федерального канцлера в тому, що питання передачі таурусів – це не лише питання безпеки України, українського народу. Це і в тому числі питання безпеки Німеччини та народу цієї країни. Бо Володимир Путін абсолютно не приховує своїх алармійських зазіхань, і він марить відновленням Радянського Союзу в форматі 2.0. І знову ж таки згадаємо, в ті часи панування Москви під контролем Радянського Союзу тоді була в тому числі і східна частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. Я думаю, що варто заважати її на це, особливо на тлі заяв німецького міністра оборони пана Пісторіуса, який впевнений в тому, що росіяни зараз працюють, її оборонна промисловість, на те, щоб частину озброєння та військової техніки складувати на базах та арсеналах, готуючись до майбутніх битв, які мають статися між країнами Північно-Атлантичного альянсу та російською армією. Пане Владиславе, хочу дещо по фронту пройтись, тому що ви знаєте, якою є ситуація в Очеретиному. І от Forbes наводить нові деталі, чому так сталося. Вони, журналісти, пишуть, що, ну, фактично, замість там абсолютно знесиленої в боях 47-ї бригади, от в цьому селі їхні позиції мала зайняти інша 115-та бригада, але щось пішло не так, і сталося те, що сталося. Тобто у нас були там оголені певні ділянки фронту, цим ворог скористався під час ротації і зайняв вигідні для себе позиції безпосередньо в самому селищі. Як так могло відбутися, скажіть, будь ласка?
Я бачу в мережі інтернету чимало нарікань на адресу командування цієї бригади, бо насправді втрачено не лише контроль над Очеретином, ми втрачаємо контроль над Соловйово, це населений пункт, який знаходиться південніше від Очеретина, і виклик дуже серйозний. В зоні ризику опиняються і наші воїни, які ведуть запеклі бойові дії в районі Кераміка, там серед інших знаходяться і мої друзі. Надзвичайно складна ситуація. Взагалі на цій ділянці фронту починає формуватися з досить негативними прогнозами, бо для того, щоб вирівняти лінію фронту, нашим оборонцям доведеться відходити на другу лінію тих самих інженерних фортифікацій, які побудовані. Чи повністю він підготовлений та обладнаний відповідним чином, інформації, що на менше в відкритих джерелах, немає, але в будь-якому разі. Це виклик і це територіальні втрати. Хоча я залишаюсь прихильником тієї позиції, що не так важливий квадратний кілометр наших територій, ніж життя наших воїнів, тим не менш рішення дуже болюче, і звісно, що це точно не буде слугувати на користь позитивного настрою українського суспільства. Тим не менш, ми маємо розуміти, що певні тактичні прорахунки керівництва тієї бригади, яка займала відповідні позиції та рубежі, призвели до провалу ділянки фронту і відповідно прориву російських окупантів з метою захоплення населеного пункту Очеретина. Серйозний виклик, який потребує окремого розбору, в тому числі і на рівні Генштабу, як так сталося і чому настільки незграбно діяли і чи інші військово-посадові особи, бо нарікати наших на адресу наших військовослужбовців не варто. Я певен в тому, що кожен з них бився на межі можливості, а за умови браку відповідних ресурсів кожен з наших воїнів, які перебувають у вирі бойових дій, є за визначенням героєм. Але тим не менш, ми втрачаємо. Зараз потрібні ще більше ресурсів для того, щоб стабілізувати ситуацію на полі бою, або треба ухвалювати непопулярне рішення щодо проведення маневреної оборони з метою вирівняння відповідної ділянки фронту. Тобто викликів дуже багато, і на жаль, це відбулося не тому, що ворог, і не лише тому, що ворог переваги нас чисельністю, кількістю озброєння та військової техніки, а й тому, що ми допустили таких прикрих помилок. Тому очевидно, що питання, в тому числі і кадрової політики в Збройних силах, залишається актуальним, бо призначати на посади військових, які не надто розуміються на тому функціоналі, це приречувати тих підрозділів, які знаходяться під переконанням тих посадових осіб, на невдачі. І ми маємо чимало прикладів неймовірної діяльності деяких частин та підрозділів українських сил оборони, які воюють під проводом фахових, знаних, професійних військових керівників. І, на жаль, маємо такі негативні приклади. І, на жаль, рівень негативних прикладів не лише дорівнює рівня там керівництва бригади. На жаль, і на більш високих щаблях час від часу я бачу відомості про те, що не всі командири, в тому числі генерали, настільки ефективні в організації ведення оборонних дій. І тут є над чим працювати, в тому числі і апарату головкома. Як відомо, генерал Сирський зі своїми офіцерами постійно працює в бойових порядках, має можливість на власні очі побачити рівень організації тих чи інших процесів. І якщо є проблема, треба приймати і організаційне, в тому числі кадрове рішення. Видання The Economist задається питання, коли Україна може почати контрнаступ. І от журналісти пишуть, що Україні знадобиться час до 2026 або 2027 року, щоб почати, власне, могутній контрнаступ. Про це вони пишуть з посиланням на певні джерела, і при цьому стверджують, що великий військовий прорив України можливий лише через декілька років, та й то, якщо збережеться посилена широкомасштабна підтримка Заходу. Про що це говорить? По-перше, що війна завтра не закінчиться, тобто є горизонт планування до 27 року. Це одразу всім тим, хто 2-3 неділі думав. І друге, а чому такі терміни дійсно? Я нічого не розуміюсь на військовій справі, але поясніть ви, будь ласка. Тобто для того, аби спланувати великий, широкомасштабний, класний, там, з результатом контрнаступ, потрібно справді дуже багато часу і, звичайно ж, збереження так широкомасштабної підтримки. І так, якщо ми міркуємо по цій тематиці лінії, то очевидно,
що минулого року українська армія, сформувавши 15 штурмових бригад, атакуючи їх цими агресивами, зокрема на Запорізькому напрямку, спромоглася просунутися завглибшки в оборонну лінію імені генерала Суровікіна на відстань 10-15 кілометрів, не більше. Чому? Тому що ворог ретельно підготувався до нашої контратаки. Міркування західних медіа так само ґрунтується на тому, що для того, щоб здійснити масштабний рух з метою звільнення наших територій, ми маємо здобути дуже багато ресурсів. Навчити, підготувати, забезпечити чималу кількість частин та підрозділів, в тому числі за рахунок новомобілізованих громадян нашої країни. Створити відповідні запаси озброєння та боєприпасів до того озброєння, бронетехніки, авіаційні компоненти, бо очевидно, що нинішня війна не дозволяє таких вольностей щодо реалізації тих чи інших бойових завдань, не маючи панування в повітрі. Тобто нам потрібні неймовірні за обсягами ресурсів, яких немає. І на превеликий жаль, пакет військово-технічної допомоги на рівні 61 мільярд доларів від уряду США не закриває всі наші перспективні запити щодо отримання озброєння та військової техніки. Коли ми отримуємо наступний транш цієї допомоги, годі й казати чому. Тому що США фактично увійшли вже в буремний процес передвиборчих перегонів, тому сподіватися на наступний масштабний багатомільярдний транш, мабуть, що не варто. Тобто зараз українська армія перебуває в стратегічній обороні, і це насправді дуже раціональне і дуже важливе рішення. Бо в такий спосіб ми маємо можливість буквально сточувати бойовий потенціал путінської армії. Ворог безперервно атакуючи, він втрачає свій особовий склад, свою бронетехніку, своє озброєння. Причому в таких обсягах, що його оборонна промисловість не спроможна відновлювати, ремонтувати, виготовляти нові зразки озброєння та військової техніки, які повністю компенсували втрати російського війська. Звісно, що це не може тривати вічність, але на тлі того, що найбільш ефективними та дієвими в цьому російсько-українському протистоянні продемонстрували дії українського війська, які ми називаємо асиметричними, то позиція американського генерала Бена Ходжеса не є якоюсь дивакуватою. Тобто сенс діяльності українського війська, яке зможе дистанційно руйнувати ворожий військовий потенціал в Криму та Севастополі, є надзвичайно вагомим кейсом. Путін, як чорт з тою торбою, носиться навколо того, що він окупував Крим, і, можливо, руйнація бойового потенціалу путінського війська, яка змусить його перекидати леву частину своїх ресурсів на територію Криму, на материкову частину Російської Федерації, може здатися знаки. До того ж, певні ресурси для реалізації цієї місії є. Окрім атаковців, ми маємо ще ракети «Шторм Шедоу» від британських виробників, сподіваюся, що ми інші ресурси будемо отримати. Так само буде працювати ефективно українська оборонна промисловість за рахунок виготовлення відповідної номенклатури ракетного озброєння. Тут маю я згадати «Нептун». Ну і, звісно, тут варто згадати про виробників наших дронів. Адже саме вони системно та методично працюють над тим, щоб бавовна на різних військових об'єктах, не лише в Криму, а й на інших окупованих територіях України, так само, як і на європейській частині Російської Федерації, лунала, палала і квітла рясна. Тож, очевидно, що ресурси, які спроможні саме в такий асиметричний спосіб винищувати ворожий військовий потенціал, нам потрібні у величезних обсягах. Чи буде спроможна в найближчій перспективі українська оборонна промисловість реалізовувати цей кейс? Чи зможемо ми настільки ефективно організувати колаборацію з нашими західними партнерами? Питання, як то кажуть, дискусійне, бо ми розуміємо, що ресурси нашої країни не є безмежними. Європа дуже повільно переходить на рейки військового часу, і лише зараз ми бачимо певні збільшення обсягів виробництва. Буквально вчора я побачив цифру 100 тисяч боєприпасів на місяць. Саме такі цифри плануються урядом США на наступний рік щодо виготовлення артилерійських боєприпасів. Ну, очевидно, що обсяги не надто вражаючі, бо, нагадаю нашу аудиторію, до прикладу, червень 22-го року 60 тисяч снарядів ворог щодоби відправляв в наш бік в рамках артилерійської дуелі та контрбатарейної боротьби. Тож варто зважати на те, що війна справа ресурсна, і як швидко наші західні партнери усвідомлять, що ця війна надовга і потрібно дуже багато ресурсів для того, щоб гамувати Російську Федерацію, достеменно невідомо.
бачимо, яка непослідовна, часто густа, така квола позиція наших західних партнерів. Тут я знову маю нарікнути на адресу пана Шольца, хоча, з іншого боку, Німеччина є другим за обсягами донатором для забезпечення потреб України. Але тим не менш, є ключові показники, які визначають бойову міць українського війська. Звісно, Таурус не є такою вундервафою, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою, але це значно посилить наш бойовий потенціал. Але ж поки що позитивного варіанту по цьому питанню ми не бачимо, не чуємо. Хотів би процитувати пана Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ України, який сказав про те, що повернення військовозобов'язаних до України є питанням справедливості. Він каже про те, що це справедливо до українських чоловіків тут, в Україні. І ми знаємо, з чим пов'язана заява. Вона пов'язана з тим, що є певні обмеження консульських послуг для чоловіків призовного віку за межами України. І як ви дивитесь на ці речі? Тобто ось таке рішення уряду, воно з чим пов'язане? З тим, що це зумовить чоловіків призовного віку, які зараз знаходяться за кордоном, повернутися чи шукати лазівки, щоб залишитися там? Навряд чи метод кнута чи патага допоможе нам повернути всіх громадян нашої країни, чоловічої статі 18-60 віком, які в тому числі в незаконний спосіб полишили територію нашої країни. Ми маємо розуміти, що ця опція не спрацює, а європейське законодавство передбачає в тому числі і надання певних преференцій тим біженцям, які мають прострочені документи. Тож очевидно, що ця опція не спрацює, але ж ця опція буде створювати певний розкол українського суспільства. Бо у кожного своя правда, у кожного своя біль. З одного боку, є абсолютно ґрунтовні поневіряння та застереження з боку як українських військовослужбовців, які третій рік поспіль перебувають у вирі подій, а також членів їх родин, які чекають своїх рідних та близьких додому. З іншого боку, ми маємо розуміти, що ті, хто зараз знаходиться за кордоном, мають свої підстави бути там і не поспішати повертатися сюди. Є відповідна теза. Якщо не знаєш, як діяти по закону. Закон України, основний закон Конституції, зазначає таке. 17-та його стаття свідчить: захист територіальної цілісності та незалежності України є конституційним обов'язком кожного громадянина нашої країни. А стаття 25 того ж самого закону нашої Конституції передбачає, 25-та, що Україна має піклуватися про громадян України, які знаходяться за кордоном. Певний такий є дисбаланс. Але в будь-якому разі все це питання потребує вирішення і відповідної комунікації. Комунікації з боку наших урядовців, бо лише тим батагом ситуацію не виправити. Має бути опрацьована ґрунтовна інформаційна політика, яка не лише буде займатися роз'яснювання діяльності, а й мотивувати громадян, які досі перебувають за кордоном, повертатися до рідних та близьких. Інакше ми створимо такий серйозний розкол в українському суспільстві, відлуння від якого ми будемо відчувати навіть після завершення російсько-українського протистояння. І це серйозний виклик. На жаль, на превеликий жаль, нинішня комунікаційна політика, яка реалізується в нашій країні українським же урядом, вона не завжди є досконала. Вона дає численні приклади недолугої діяльності, яка призводить до, в тому числі, до турбулентних процесів середини нашої країни. І тут я маю згадати заяву нашого головного розвідника генерала Буданова, який говорить, що друга половина травня можуть бути певні складні процеси всередині нашої країни. Хоча ці процеси складні будуть пов'язані лише з ситуацією на полі бою. Про що йдеться? Він натякає, що, мовляв, є якийсь там план Шатун, який реалізують російські генерали, але ж підґрунті для цього плану в тому числі створюється за рахунок такої нечітко визначеної і не завжди вірно проведеної комунікаційної політики наших урядовців. Бо ми всі маємо розуміти, що ключові застереження, в тому числі тих громадян, які знаходяться зараз за кордоном, полягає в безпековій площині. Якщо українські державні посадові особи ще й досі не визначили щодо алгоритму інформування суспільства щодо безпекових її складових, тобто громадян України, які потрапляють під мобілізацію, де, в який спосіб, на якій базі вони будуть проходити підготовку та бойове злагодження, щоб отримати відповідні вишкіл, які дозволять їм вижити на полі бою, не загинути за Україну, а вбивати за Україну.
КС-2, якою уніформою, які озброєння, військовою технікою будуть забезпечуватися ті самі військовослужбовці, які будуть придбані в рамках мобілізаційної кампанії, під проводом яких командирів вони будуть виконувати ті самі завдання. Бо КС ті саме згадана вами 115-ї бригади наражає нас на серйозну проблему. Чи достатній рівень українського суспільства до окремих командирів та начальників. Ну і, звісно, питання соціальної підтримки, соціального захисту українських громадян, які зі зброєю в руках боронять нашу країну, так само залишається актуальним. Дуже багато питань. Вони всі болючі. Але відповіді на ці питання краще, якщо буде давати український уряд, ніж ми будемо орієнтуватися на певні інформаційні вкиди, які зараз рясно шириться нашим інформаційним простором, в тому числі джерелами цих вкидів можуть бути російські псошники.